шановні глядачі, це тема дня і я, Катерина Лисюк. В понеділок, 3 грудня, через виявлення та усунення дефекту на тепломережі, Миколаївська ТЕЦ відключила від опалення будинки в центрі міста. Тож, як Миколаївська ТЕЦ відпрацювала підготовку до нового опалювального сезону? Чому вже вдруге від початку холодів сталася аварія? Та чи вирішиться питання з приватизацією підприємства цього року? Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем Юрієм Кишком, генеральним директором ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ». Вітаю вас у нашій студії. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, прошу телефонувати за номером телефону 76-92-33. І для початку пропоную переглянути відеоматеріал наших колег зі служби новин про аварію, яка сталася 3 грудня на перетині вулиць Корабелів і Радісної. Прошу. Дефект виявили через збільшення підпитки тепломережі на цій ділянці в кілька разів. Бригади Миколаївської ТЕЦ та аварійної служби розпочали ліквідацію дефекту на трубопроводі в тепловій камері о 9 ранку. Розвернуло на переході трубопровід. Йде відкачування води. Відповідно, готуємось до усунення дефекту, до зневоднення. І потім будемо заварювати. Слава Богу, що обійшлось, що дефект по шву зварювання. Думаю, що не так багато часу займе його усунення. Причина аварії – зношені мережі теплопостачання. На жаль, наші мережі достатньо зношені, хоча усі гідравлічні випробування, всі профілактичні заходи з підготовки до опалювального сезону, всі були виконані в повному обсязі. Але, на жаль, передбачити подібне ми не могли. Світлана Федорчук мешкає неподалік. Розповідає, вже о 10 ранку батареї були ледь теплі. А через 2 години буквально дуже холодно стало. Моментально холодно страшно. На вулиці тепліше, чесно. Зараз ось дитину із садка забрала. Йдемо додому і будемо одягнені. І спати одягнені будемо, бо коли відремонтують – невідомо. І дуже холодно. Тепловики обіцяють усунути дефект до ранку. Приблизно це буде до 9 утра. Приблизно це буде до 9 години ранку. І це Заводський та Центральний район. Це Макарова, Московська, тут район старого залізничного вокзалу, частина проспекту Центрального, Шнейрсона і тому подібне. В будь-якому випадку споживачам за цей час не буде нараховуватись плата за опалення. Отже, коли завершили роботи, скільки тривали вони і коли вони завершилися? Прошу, пане Юрію. У мене є довідка, але перед тим я хотів би все ж таки взагалі про наші проблеми, які є, зробити таку невеличку візуалізацію. Дивіться, я взяв з собою таку річ. Що це таке? Ну, я думаю, ви вже здогадалися, так? Так. Але дивіться, наприклад, якщо ви дивитеся звідси, що ви бачите? Квадрат. А я з цього боку бачу? Прямокутник. А якщо подивитися зверху, це взагалі не зрозуміло, що з отворами, таке інше. Але фахівець розбереться з цим, він знає, що з цим робити і таке інше. Хтось подивиться на це взагалі, щось якось незрозуміло комусь і таке інше. Тому я це хотів би сказати про інше. Про кількість поглядів на проблему. І в деяких моментах ми інколи там в суперечках якихось не чуємо, або не знаємо, або не хочемо навіть почути іншу сторону. Це так. Тому в нашій дискусії, яка буде відбуватися, я інколи буду, може, казати, що я не можу відповісти на це питання, тому що не знаю повністю. Але що стосується саме цього дефекту, я вам можу чітко доповісти і взагалі нагадати, що дефект ми виявили взагалі першого числа. А ліквідовували вже 3-го числа. А тому що, чому така різниця? А там було холодніше набагато. Там була температура мінус 7, мінус 8, а тут була плюсова температура. Ну, тому ми вирішили дочекатися, по-перше, плюсової температури, по-друге, робочий день і таке інше. І, слава Богу, це нам вдалося. Але все ж таки по часу все можу доповісти,
що роботи, які збиралися, почались з 9 години ранку 3-го, 12-го, відкачували воду, визначили місце дефекту, почали зварювальні роботи з 17-ї і закінчили о 9-й. Заповнення системи відбувалося з 21-ї до 6-ї ранку, підключення абонентів з 9-ї до 9-ї години 4-го, 12-го відбулося. Єдине, що декілька споживачів була повітряна пробка, вони були підключені остаточні, ну, тобто ви з дефектами, ага. Це було в 11.40, 11.50, мені доповідав диспетчер, десь так. Ага. Тобто, ну, по часу доповів. Я так думаю, інше питання, чому так сталося, так? Так, чому сталося? Це, як я розумію, вже другий прорив від початку опалювального сезону. Чи були ще? Дивіться, прорив – це не досить вірно буде казати, дефект. Дефект. Що стосується взагалі дефектів, то треба статистично перевірити, наприклад, початок опалювального сезону попередніх років. Угу. То в попередньому році це було 7, а перед тим це було 6. Угу. Тобто, ну, це, як мені, що відомо, це на початку десь на… Це на протязі першого місяця. Угу, тепер, що стосується, чому так сталося, так? Не будемо казати про це. Ну, ми вже зрозуміли. Ваша особиста точка зору. Чому так сталося? Ну, дивіться. Взагалі, у нас десь 47 кілометрів мереж. Із них, зараз я подивлюся по роках, щоб у вас чітко скажу так. 50 кілометрів – це всього. Парові – 3 кілометри, гарячої води – 47. І 900 метрів – це в оренді, так звані. Значить, а тепер по часу, по терміну експлуатації. До 5 років – це 394 метри експлуатації. Від 5 до 10 – 180 метрів. Від 10 до 15 років – взагалі нуль. Від 15 до 25 – 5,456, і більше, ніж 25 років – 41 кілометр, тобто 90%. Ну, давайте уявимо собі, якщо у вас, наприклад, дуже гарний автомобіль, але він певного там ріку випуску, так? 90-х, наприклад, років. Трошки далі, тут більше, ніж 25 років. Більше, там 60 роки і таке інше. І є певні проблеми. Тому на модернізацію всієї мережі це зробити зараз неможливо фінансово. А взагалі ліквідовувати такі аварії, чекаючи того, що з'явиться якась певна стратегія ремонту і роботи в цьому напрямку, так, ми це можемо і ми це будемо обов'язково робити. Але в нас, наприклад, в цьому році ми схвалили 3 проекти інвестпрограми, вони цьогорічні, це 3 проекти, це на Лягіна перемичка, це 3-я Слободська, якраз там, де у нас були аварії, і якраз були проблеми, і наша вулиця Московська. Та? Що треба наголосити? Дивіться, там треба робити не тільки наші мережі, там зразу треба переробляти і водоканалівські мережі, і ще якісь там, і таке інше. Тобто це робота має бути в комплексі. В це нас... на трьох цих точках? Ні, на Московській, в першу чергу, на третій, Слободській, там трошечки інші умови, але, знову ж таки, у нас дуже багато мереж пересікаються з водоканалом, і вони наразі знаходяться над нашими мережами, тобто якщо в них трапляє це витік чи ще щось, відбувається підмив ґрунту, труба прогинається і з'являється дефект. Це такі випадки бувають. Ну, то що ми можемо казати водоканалу, що вони в тому винні? Ні, ну так зроблено. І тому, але співпрацювати треба разом. Я зрозуміла. А чи співпрацюєте ви з місцевою владою? Як відбувається ця взаємодія, взаємопраця? Але, адже минулого року, напередодні минулого опалювального сезону, депутат Миколаївської міської ради Сергій Карцев взагалі пропонував відмовитись від послуг Миколаївської ТЕЦ. Яка зараз ситуація? Ну, відмовитися від послуг ТЕЦ, тобто одноразово це неможливо, тому що все ж таки 40% містян вони заживлені і отримують тепло від ТЕЦ. Що стосується стосунків, ну, ви знаєте, досить конструктивні. Ну, що стосується, наприклад, цієї аварії, майже всі прийшли на допомогу, і водоканал, і ОКП, я вдячний керівникам, я вдячний
обладміністрації, вони контролювали це питання. Взагалі, ну, конструктивна співпраця. Я можу відзначити і Степанця, і Омельчука. Вони кожен зі своїх знань, своїх фахових якихось там можливостей, вони допомагають. І штаб, наприклад, який сам з весни почалися контроль за нашою діяльністю, підготовки до опалювального сезону, це взагалі очолював Гайдаржи Валентин Васильович. І він чітко контролював виконання і своєчасність виконання. Тому ми свої роботи виконали, всі дефекти, тобто зразу почали з того. Це на протязі двох тижнів після закінчення опалювального сезону. Тобто навесні? Так, навесні. Проводяться гідравлічні випробування, визначаються дефекти, які з'ясувалися, визначається порядок їх виконання, і до опалювального сезону йде підготовка. Після того друге гідравлічне випробування, і після того ми готові. Тобто в нас є, ми були готові, в нас все було підписано, але знову ж таки, ми не знаємо, де може щось статись. І з-за чого. Тобто ще раз я наголошую, у нас підземні мережі, може бути відбуватися підмиви, суви, може просто іржа пробрати, нам це не видно ще. І казати, що, наприклад, не буде дефектів на цей опалювальний період, я, на жаль, не можу. Але те, що ми готові ліквідовувати всі дефекти, тобто ми маємо техніку, ми маємо наразі, дуже це приємно відзначив, фахових працівників, маємо всі можливості для того, щоб у разі потреби ліквідувати ці дефекти. Я сподіваюся, їх не буде. Маємо надію. Я дуже маю. Я зрозуміла. На початку 2018 року фонд державного майна, прошу показати картинку від фонду державного майна, фонд державного майна України оприлюднив список підприємств, які держава виставляє на приватизацію. Миколаївська ТЕЦ також потрапила у цей топ-21. Наразі, на даний час, немає приватизації на підприємство. Підприємство так і підпорядковується державі. Тобто жодних змін не відбулося за цей рік. Ну, повертаємось до різних точок зору. Різні точки зору, вже ж. Я можу повідомити тільки єдине. Все, що вимагалося від нас подати у фонд держмайна, всі документи, всі провести ревізійні якісь дії, ми всі зробили, своєчасно подали. Чому не відбулося, чому саме так сталося, я не можу то казати, бо я просто не знаю повної картини. Я не хочу нікого обманювати. Я зрозуміла. Я хотіла б уточнити для наших глядачів. Взагалі, Державний фонд майна України запропонував за Миколаївську ТЕЦ, вартість Миколаївської ТЕЦ 57 мільйонів гривень. Тобто, от така сума була винесена на торги. Але, як я розумію, жодного кандидата на купівлю Миколаївської ТЕЦ так і не було. Повертаючись до нашої розмови, взагалі, миколаївська влада дуже підтримує, як я розумію, ваше підприємство, в сенсі того, що нещодавно, а точніше на сесії Миколаївської міської ради 29 листопада, депутатський корпус проголосував в підтримку рішення написати листа до Володимира Гройсмана із проханням передати в комунальну власність Миколаївській міській раді Миколаївську ТЕЦ. Прошу відеоматеріал. Наступний проєкт рішення про звернення депутатів Миколаївської міської ради до прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича щодо передачі до комунальної власності міста Миколаєва ПрАТ «Миколаївська теплоелектроцентраль». Потрібно доповідати? Ну, подивимось. Давайте. Прошу голосувати. За 34, проти 0, утрималось 0, голосувало 2, всього 36. Рішення прийнято.
За інформацією з міської ради, лист ще не було направлено до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Але щодо необхідності передачі на баланс міста Миколаївської ТЕЦ, ми маємо коментар профільного заступника Миколаївського міського голови Юрія Стапанця. Прошу. ТЕЦ забезпечує у нас теплом порядку 40% жителів нашого міста. І соціальні об'єкти, ясна річ. Це школи, дитячі садки і так далі. З року в рік постійно на мережах ТЕЦ, котрі експлуатують, відбуваються аварії. Звісно, при усуненні цих аварій ми руйнуємо дорожне покриття, котре постійно ремонтуємо. Мережі дуже зношені і старі. ТЕЦ не планує вкладати величезні кошти в модернізацію своїх мереж, і таких грошей їм не виділяють. В кращому разі в цьому році буде такий показовий рік, що там виділено 10 мільйонів там на заміну ділянки мережі. Але там потрібні сотні мільйонів, по суті, щоб привести нормально ці мережі в порядок. І після цього, звісно, привести нормально ці вулиці, по яким проходять мережі ТЕЦ, також у порядок. Тобто зробити нормальне дорожне покриття, котре не буде перериватися і не буде розриватися там, і котре довго прослужить для містян. Тому є така думка, щоб ТЕЦ передали місту, оскільки воно обслуговує наших містян і наші соціальні об'єкти, і мережі необхідно все ж таки привести до ладу. Місто це зробило б набагато швидше та ефективніше. Тому і з'явилась така думка, щоб звернутися до фонду держмайна, до прем'єр-міністра України Гройсмана щодо передачі ТЕЦ на баланс міської громади, щоб це було міське підприємство. Це перше. Ну а друге, одне з призначень ТЕЦ – це вироблення і продаж електроенергії. Тобто місто також мало б такий вагомий внесок в розвиток міста. Це ми виробляли по свою електроенергію, могли б також на цьому щось в міський бюджет заробити і вкласти в міський бюджет щось. Ну і плюс, ми б вже не так сильно залежали від енергопостачальників. Тому що бачите цю картину, коли обленерго у нас ріже наші гуртожитки там. Зрозуміло, що є неуплата там, але все ж таки ми могли б якось оперативно більше впливати на ці процеси, і хоча б там ті ж наші соціальні якісь об'єкти, де видно, що не буде повністю 100% оплати, якось підтримувати і своїми силами боротися з боржниками, а не повністю відрізати всіх мешканців. Отже, пане Юрію, ваша особиста думка щодо коментаря Юрія Степанця, погоджуєтесь чи ні? Ну, сюжет почався з голосування, так? Взагалі, вірно це чи не вірно? Ну, по-перше, голосування вже відбулося, тобто так. Рішення вже прийнято, тобто так. Моя особиста думка з цього приводу, вона просто нікчемна. Повертаємось до так. Різних точок, так? А що стосується взагалі треба то місту? Ну, якщо чесно, якщо... Ну, це дійсно нормальна така господарча точка зору. Якщо дивитися, що на перспективу потрібно це місту чи не потрібно, ну мені здається, все ж таки потрібно. Можливість яка, тобто як то зробити, це вже інша справа. Ну дивіться, по-перше, все ж таки давайте ще раз повернемось до потреби. Чи потрібно це місто? Чи потрібно Миколаївська ТЕЦ місту? Це таке питання. Ну, все ж таки, дивіться, з точки зору керівництва міста, я думаю, це вірне рішення. Тому що, ну, так вони вийшли з такою пропозицією, це нормально. Депутати підтримали, знову ж таки, це нормально. Тобто вони хочуть, щоб це підприємство належало громаді міста, так? Так. І що то дає місту? Ну, ми почули, Юрій Борисович все вірно розказав, можливості такі є, бачення таке є. Ну, я думаю, що для забезпечення такої енергетичної безпеки, щоб впливати на деякі процеси, так, я думаю, що це рішення зі сторони керівництва міста вірне. Що стосується можливості, ну, це вже інше питання. Ну, наприклад, перший, наприклад, шлях – це якщо було звернення просто Гройсмана про безкоштовну передачу, тобто, ну, про намагання звернення до Гройсмана, щоб передати громаді міста безкоштовно.
Я не знаю цього механізму, ну, наприклад, щоб це відбувалося, потрібно хоча б, щоб його зняли з приватизації, так? Ну так, бо зараз воно якраз, скажімо так, в конкурсі знаходиться. Так. Знімається з приватизації, це певний час, там, звернення та оформлення, документація по Кабміну, так? Вони, наприклад, приймають таке рішення, знімають з приватизації. Для того, щоб зняти з приватизації, вони зняли, після того йдуть знову ж такі інші процеси, і знову, можливо, ревізійні якісь дії, може аудиторські якісь дії, може ще якісь інші дії, для того, щоб визначити, що то об'єкт, в якому стані, і коли саме передається, це певний час. Ви самі розумієте, що це не відбудеться на протязі 3 місяців або 4. Так? Так. Ну, це десь півроку. Півроку закінчується опалювальний сезон, і ми знову починаємо, зразу ж після закінчення, зразу починаємо готуватися до слідуючого опалювального сезону. Слідуючий опалювальний сезон треба буде укласти договори про постачання газу. Треба буде укласти інші договори, наприклад, про обслуговування, починаючи від МНС, закінчуючи там іншими організаціями, які виконують певні роботи по підтриманню ТЕЦ, так? І це знову ж таки треба буде переукладати з новою організацією, так? Нагадайте, скільки відбувався процес передачі ОКП місту? Я навіть не можу пригадати точну пам'ятаєте, цифру. Так? Але це ж все ж таки організація, це комунальне підприємство, яке вже є комунальним підприємством. Так. Там нема таких особливостей, як СТЕЦ. І це був певний час. Тому я просто-напросто так, мені здається, що слідуючий опалювальний сезон, все ж таки, він почнеться, і ще буде ТЕЦ у фонді держмайна. Або в процесі передачі. Так? Другий сценарій. Наприклад, місто приймає участь у приватизації. Тобто шляхом, у торгах? Так, шляхом та участі в аукціоні і таке інше. Тобто там, мені здається, 63, не 57, 63 мільйони. Ну, це вже такі нюанси. Знову ж таки, треба прийняти, по-перше, рішення, що місто приймає в торгах, так? По-друге, провести це через рішення міської ради, через депутатів, так? Вони мають, знову ж таки, виділити кошти, передбачити їх на слідуючий рік. Тобто, в слідуючому році того вже нема. Бо бюджет міста вже так. встановлений. Так. Тобто, ми можемо казати тільки про який рік? Через рік. Через рік, тобто 20-й рік. Так, і це, знову ж таки, тобто в аукціоні прийняти участь неможливо, якщо він відбудеться в слідуючому році. Якщо не відбудеться, може там термінові якісь сесії, може термінові гроші якісь і таке інше. Поки що цього нема. Але знову ж таки це час, правильно? Так. Знову ж таки ми виходимо на те, що слідуючий опалювальний сезон починає ТЕЦ у фонді держмайна. Так? Якщо не відбудеться приватизація. Якщо не відбудеться, так. Третій сценарій. Взагалі можливість розглядати, якщо, наприклад, з'являється інвестор якийсь, так, який хоче з містом поділити цю частку або прийняти участь разом працювати в цьому напрямку. І це, наприклад, там консорціум, ще якесь. Мені здається, такий дуже цікавий взагалі напрямок, тому що і місто тоді займає якусь певну участь і позицію в розвитку і взагалі в, може, і здобутках якихось там. Можливо, так. І може контролювати якісь певні процеси і впливати на щось, правильно? І не хвилюватися за енергетичну безпеку. Тому цей так само третій сценарій дуже цікавий. Але мені здається, що таких рішень до 31 березня ми не отримаємо. Хоча, як то кажуть, невідомо. Як буде далі, ще раз повторюю, це мені невідомо. Але хочу єдине, що запевнити, що ми будемо в напрямку працювати в тому, щоб, по-перше, тобто, уявіть собі, я менеджер, якого найняли на роботу. Тобто, так. Моє завдання полягає в двох напрямках. Фонд держмайна мені поставив завдання слідуюче. По-перше, покращити, а якщо нема можливості, то хоча б не погіршити стан. Хочу просто привести цифри, тому що це мої основні показники.
моєї роботи так, за ці 10 місяців. На 1 січня Миколаївська ТЕЦ війшла із збитком 53 мільйони гривень. В цьому році на закінчення ми маємо, ну, бажали вийти на мінус 16, але вийдемо на мінус 30. Але знову ж це мінус 20 мільйонів збитків, які просто-напросто нам вдалося зекономити. Нам вдалося спрацювати таким чином, що ми вийдемо всього-навсього на 30 мільйонів. Але що буде далі відбуватися, це вже ми побачимо дуже скоро, але ми готові повідомити ще раз. Головне, ми будемо співпрацювати і з місцевою владою, і з мешканцями, і з усіма зацікавленими особами, групами депутатськими, так і інше, для того, щоб зберегти ТЕЦ в тому вигляді, не гіршому стані, який є для, як то кажуть, нащадків. Так? Так. Що ж, час нашої програми вже завершується. Дякую вам, що завітали сьогодні до нас. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Юрій Кішко, генеральний директор ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ». Гарного вечора. Дякую.